Співробітники Служби безпеки України затримали депутата Черкаської міської ради, який очолював місцеву фракцію «Опозиційна платформа за життя» до заборони цієї партії і водночас працював помічником чинного народного депутата. Чоловік не лише виправдовував російську агресію проти нашої держави, а й планував очолити окупаційну адміністрацію на Черкащині, якби ворогу вдалося захопити регіон. Після повномасштабного вторгнення РФ він не виходив зі складу ОПЗЖ, а активно залучав до політсили нових однодумців. Із однією з поплічниць вони проводили інформаційно-підривну діяльність на користь РФ. Зокрема, серед власного оточення вони стверджували, що війна, розв'язана РФ в Україні, це виключно внутрішній громадянський конфлікт. Заперечував нанесення авіаударів РФ по мирних містах, в тому числі і по Черкасах, заперечували вчинення жорстких злочинів військовими РФ, а також поширювали фейки щодо них причетні ЗСУ. Крім того, обурювалися обміну українських військовополонених, зокрема спецзагону «Азов». Також фігуранти вважали недоцільним спротив агресору, чекали на окупацію міста і засуджували діяльність військово-політичного керівництва України. Однак, коли зловмисник зрозумів, що ЗСУ успішно протидіють армії РФ і звільняють окуповані території, то спробував втекти за кордон. Поплічники планували емігрувати до США, але спецпризначенці Служби безпеки затримали депутата напередодні виїзду за кордон відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. У результаті низки обшуків, проведених за місцем проживання фігурантів, було вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони з доказами протиправної діяльності, а також квитки на міжнародний рейс. Наразі слідчі СБУ повідомили обом пропагандистам про підозру за частиною 1, частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. А це – виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Вирішується питання щодо обрання затриманому запобіжного заходу.